Якщо людина не повідомить, чи забуде, чи умисно не повідомить, і ця інформація буде потім, скажімо, знайдена і відповідно, як кажуть, ляже на стіл органам соціального захисту населення, то органи соціального захисту населення мають право відмовити в наданні субсидії. А ті суми, які будуть виплачені, це дуже суттєво. Теж чому я хотів би наголосити на цьому, споживач, і навіть в заяві і в декларації це прописано, зобов'язується повернути в двоєкратному розмірі суму, яка буде виплачена.